Міжнародна асоціація правників закликає ООН підтримати створення спецтрибуналу щодо агресії Росії. Про це йдеться в ухваленій резолюції. Привітав рішення асоціації генпрокурор України Андрій Костін. Він наголошує, правосуддя не має обмежуватися покаранням рядових виконавців. А спецтрибунал, за словами Костіна, стане найкращим можливим інструментом покласти край безкарності верхівки злочинного режиму Росії. Олег Гавриш, головний консультант кабінету керівника Офісу президента України, долучається до нашого ефіру. Доброго ранку вам, пане Олеже. Доброго ранку. Ми з вами часто і багато говоримо про спецтрибунал, тому що на сьогоднішній момент ми розуміємо, що це наш єдиний інструмент для покарання саме тих, кого ми найбільше хочемо бачити за ґратами Путіна і його поплічників. От ви можете зараз нам розказати, насправді, на якому етапі зараз цей процес відбувається? І скільки станом на сьогодні країн готові підтримати цю угоду, яка нарешті фіналізує цей процес створення спецтрибуналу? Ну, у нас зараз є 31 країна, яка вже йшла до кор-груп, але набагато більше вже готові, так би мовити, приєднатися до трибуналу. Тобто, взагалі, якщо рахувати всіх, хто готов приєднатися, то там біля 40 країн вже виходить. Навіть більше 40. Що стосується там статусу, який є, ми продовжуємо перемовини. Тобто, у нас, я вже казав, що є дуже гарна новина з Сполучених Штатів. Тобто ми внесли резолюцію, скажімо так, ми просили і ініціювали резолюцію, яку внесли саме конгресмени в Палату представників США. І зараз ми також вносимо резолюцію у Сенат США. Тобто дві палати парламенту будуть голосувати за те, щоб був створений трибунал і через механізм або ООН, або міжнародного договору. Тобто там є два механізми для нас важливих, які кращі, ніж гібридний варіант. І саме це голосування в Сполучених Штатах буде вже в наступному місяці, в червні. І після того, як це підтримає парламент США, обі палати, тобто я хочу наголосити на те, що це підтримують республіканці, саме створення трибуналу таким шляхом. Тобто навіть якщо там влада зміниться якось у Сполучених Штатах, це ні на що не вплине, вже є підтримка і демократів, і республіканців. І після цього ми зможемо добитися все ж таки реалізувати свою програму, тобто створити трибунал через голосування в ООН. Це, на мій погляд, найкращий варіант, тому що він якби найкращий з точки зору легітимності. Тобто він знімає імунітети, взагалі все. Ну, тільки там потрібно було збирати голоса, тобто це потрібно, щоб було більше 100 голосів. Якщо 40 країн вже там хоче приєднатися зараз, то вмовити там решту країн, особливо що стосується країн Латинської Америки, багато з них хочуть доєднатися, Південної Америки, так, деякі країни Азії хочуть, ну, може там невеличка кількість, але буде і в Африці хтось то підтримує. Це питання часу, і я впевнений, що ми впораємося з тим, щоб це там на кінець цього року або початок наступного було вже проголосовано. Ну і ви пам'ятаєте, що з липня місяця вже працює офіс генпрокурора в ГАЗі, тобто Interim Prosecutor's Office, який буде збирати саме докази і готувати все звинувачення по злочину агресії. А скільки буде справ спецтрибуналу? Чи по яких особах саме? Ми зараз можемо говорити? Так, ну, справ буде, Офіс Генерального прокурора підготував там біля 300 людей, які він вважає, що потрібно засуджувати. Але ми розуміємо, що їх може бути менше, тому що все ж таки, якщо ми візьмемо Нюрнберг, то там було біля 25 людей. Тобто ми думаємо, що, скоріш за всього, десь тільки буде 20-30 людей. Тому що згідно з нашими законами під агресію багато хто може підпадати. До речі, в Росії теж є стаття Кримінального кодексу розв'язання агресивної війни. Тобто у них навіть там дуже широкі прописані рамки, і якщо б
Путіна і всіх оцих його посіпак судили би за цією статтєю, вони всі були б в тюрмі за російськими законами. Ну, в світі це дещо вузькіше рамки, тобто там будуть судити ті, хто саме починав. Ну, ми знаємо, що це і Путін, і Лавров, і Шойгу, і Бортніков, голова ФСБ, і Патрушев, заступник голови Ради безпеки, Медведєв. Це, скоріш за всього, ну, це голова Володін Держдуми, це Мішустін, прем'єр-міністр Росії, і багато інших людей, які зараз знаходяться в Раді безпеки Росії. Ви можете подивитися, там Валентина Матвієнка, там багато різних людей, які будуть засуджені. Пане Важе, а от вибачте, оскільки ви навели паралель з судом над нацистським режимом, зараз з приводу рашизму говоримо, а щодо головних пропагандистів Росії, ці справи будуть у спеціальному трибуналі, чи це буде окремий кейс? Річ у тому, що пропагандисти підходять під статтю Кримінального кодексу роздування агресивної війни. Тобто, взагалі, от, призив к війні – це окрема стаття. Її, скоріше за всього, будуть все ж таки розглядати окремо. Тобто, трибунал він буде розглядати саме ті, хто приймав рішення. Ті, хто до цього підштовхував. Єдине, що можу сказати, що у нас є позиція того ж самого Євросоюзу, який говорить, що окрім там тих 20 людей, які з Росії, будуть, можливо, буде дехто з Білорусі. Тобто Лукашенко туди може попасти, тому що напад був з його території, тому що він приймав участь в тому, щоб почати цю агресію. І от Лукашенко і його там найближче оточення, яке приймало там рішення, допомагало росіянам, це 100% наші, як говорять, клієнти. Те ж саме можна сказати і стосовно Герасимова, тобто голови Генштабу Росії, те ж саме можна сказати там стосовно людей, які там ключові командири, які були в приймали саме рішення про СВО і там його втілювали в життя. Тобто оці всі люди – ті, хто почав війну. Пропагандисти – це дуже важлива річ. Тобто я думаю, що навіть наша прокуратура, скоріш за всього, надасть там серед цих 300 людей, яких ми хочемо, щоб засудили, їх теж. Але як це буде все коригуватися з міжнародним законодавством, подивимось. Тобто, можливо, їх і візьмуть в трибунал, можливо, ні. Це буде вирішувати врешті-решт судді та прокурори, які будуть назначені. Це буде від України теж буде один прокурор, там суддя, але більшість них буде все ж таки сформована коаліцією держав, які підтримали трибунал. Ну, я не знаю, хто там буде, але, скоріше всього, будуть там люди з Голландії, з Великобританії, з Франції, з Німеччини. Тобто ці люди, вони будуть приймати там рішення стосовно того, хто там повинен бути саме обвинуваченим. І врешті-решт будуть приймати рішення об їх про те, щоб надати їм звинувачення та заарештувати, ордер випустити, ордер на арешт. Пане Олеже, на завершення нашої розмови хотіла уточнити у вас про сайт «Книга котів». Наскільки він сьогодні динамічно поповнюється і скільки там зараз осіб є, злочини яких зафіксовані? Там біля 1700 людей є. Він поповнюється набагато більше вже людей, скажімо так, зібрано. Я думаю, що він буде найближчий час там з'явиться ще такі, скажімо, деякі імена людей, які там, яких за останній час зібрали. До речі, дуже допомагають в цьому процесі збору навіть аналіз, скажімо так, соціальних мереж російських, які проводять наші спеціалісти. Тобто, наприклад, якщо ми говоримо про дітей, то багато росіян постять, як вони взагалі вивозять українських дітей. Наприклад, в соціальних сетях будь-якого там дитячого будинку або санаторія, в якій начебто привозять дітей, а потім їх встановлюють, пишуть прямо фамілії дітей, кого привезли, що з ними роблять і таке інше. Тобто вони навіть хизуються тим, що вони роблять, і не скривають. Тобто через соціальні мережі можна зібрати досить багато інформації і доказів. Це сама така система збору, СІМ називається, яка допомагає відкрити
джерел, зібрати всю необхідну інформацію. Вона працює і дуже багато доказів приходить звідтиля. Це проект ГУР Міноборони, і вони цим займаються досить успішно. Пане Важе, а повертаючись до в цілому відповідальності Російської Федерації, то які основні напрямки будуть? Спецтрибунал ми з вами проговорили, і як він розвивається, як Україна наближається до нього. Інша справа – це все внутрішньоукраїнські суди, і їхнє рішення просто потім буде підтримане нашими партнерами. Ще є суди, які буде розвивати Міжнародний кримінальний суд. У нього зараз дві справи. Ми знаємо, всі говорять про справу, пов'язану з дітьми, і з Путіним, і Львовою Біловою. Але є ще справа за ракетний обстріл, всі ті обстріли, які врешті-решт привели до того, що були загибелі серед цивільних громадян. І зараз на підході ще декілька справ, вже з інших, які теж буде відкрите МКС. Тобто у нас десь буде, я не знаю скільки, але ми плануємо, що, мабуть, до 100 справ з МКС. Інші справи розслідує наша прокуратура, і там всі докази зібрані, до речі. Тобто, пане Олеже, є... дякуємо. 7 ранку на годинниках, це час новин. Ми дякуємо вам за роз'яснення і запрошуємо принагідно до наступних ефірів. Олег Гавриш, головний консультант Кабінету керівника Офісу Президента України, був разом з нами.